У Тернополі влаштували показ документального фільму в Україні. Його організували під час міжнародного фестивалю документального кіно про права людини «Докудейс.UA». Картина показує життя українців під час війни. Презентував фільм один з його авторів, польський режисер Пётр Павлус. Фільм в Україні моєї спільної режисури з Томашем Вольським. Томаш відповідав за монтаж, а я їздив по всій Україні. Це фільм, який показує щоденне життя під час війни. Пётр Павлус каже, хотіли показати глядачам із Західної Європи, що відбувається в Україні. За його словами, знімали фільм 60 днів. Від півдня України – Одеса, Миколаїв і в сторону також Херсона. Околиці Києва – там 150 кілометрів в радіусі і район Харківщини. На запитання, як обрали назву для фільму, Пётр відповідає. Томаш так записав, коли почав монтувати фільм. Підписав проєкт в Україні. Бо це ж раніше говорили на Україні. Але це почало змінюватися на «в Україні». І так, щоб було якнайпростіше. І так вже залишилося. Бо героєм фільму є нема одного героя. Героєм є вся країна. Бухатерем є цілий край. Подивитися фільм прийшов Сергій Андрушко. Розповідає, звільнився з військової служби 2 тижні тому, воював на Донеччині і Харківщині. Про очікування від фільму чоловік каже. Мабуть, хотілося порівняти те, що бачив я, те, що бачив режисер. Тут я бачу більше ще таких, де пройшли бойові дії, де просто прильоти були. Але правдивий, все дійсно, як воно там є. Координатор «Докудейс.UA» Володимир Ханас розповідає, чому фільм в Україні вирішили показати на мандрівному кінофестивалі. Цей фільм показує Європу, показує Польщу і цікавий погляд з боку на те, що це дуже важливо. Максим Сказків, Андрій Міць, Суспільне новини, Тернопіль.